Зараз у нас буде фінансове служіння. Це добровільні пожертви. Хто хоче, будь ласка, участвуйте. Як кому підказує серце. Хто дивиться нас онлайн-трансляцію, то є банківські реквізити, всі вони працюють. Тому, будь ласка, теж можете підключатись. Давайте помолимось. Дорогий Всемогутній Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш нас і духовно, морально, і матеріально. Давай нам у всьому Твоєї мудрості мудро розпоряджатись тими благами, які Ти нам даєш. І благослови здоров'ям, благослови роботою і всім необхідним, Боже, для життя. Ти знаєш кожне серце. І хай Ти будеш прославлений, Боже, в кожному. Ми дякуємо Тобі за все. І будь прославлений. І благослови ці кошти, які підуть на нужди для царства Твого, для розширення царства Боже. І хто їми буде розпоряджатись, Ти все, Боже, благослови. І дай мудрості, Боже, у всьому. Отець і Дух Святий. Амінь. Серце.
Дякуємо Богу за прославлення. І це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Кожен раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Далі апостол Павло наголошує, тому-то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господні. Важливо розуміти нам, що кожного разу, коли ми приймаємо причастя, ми повинні робити це достойно, подивитись на своє серце, де ми зараз знаходимось, як у нас цей тиждень пройшов, що у нас відбувалося, як бурлило кожного, налаштувати себе, щоб достойно приймати причастя. Хто з кимось не в мирі, підійти один до одного, вибачитись. А так давайте зараз підіймемось і побудемо декілька хвилин молитві і підготуємось. А потім помолимось і брати нам допоможуть рознести причастя. Дорогий самотній Господь, дякуємо Тобі за Твою велику жертву, за те, що Ти прийшов в цей світ і пролив свою чисту невинну кров за кожного з нас, і тіло своє приломив за нас, і ми дуже дорогою ціною викуплені. Дай нам жити чисто і ходити Твоїми шляхами перед Тобою, відображати Тебе кожен день, кожну секунду. Благослови, Господь, нас, і благослови, Боже, щоб ми достойно приймали причастя і пам'ятали велику ціну, яку Ти за нас заплатив. Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Запрошуємо дітей недільної школи на молитву. Також давайте подякуємо за причастя. Мій дорогий батько, я дуже тобі вдячна за все, що ти робиш для нас, Господи. І я дякую тобі за ті символи, які ти залишив для нас, щоб ми, приймаючи їх, згадували кожен раз той подарунок і ту жертву, яку ти зробив, Господи. Дякуємо за те, що через тебе ми маємо вічне життя, Господи. Це дійсно великий скарб, і допоможи нам цінити це дуже сильно. Дякую тобі за дітей в нашій церкві, Господи. Дякуємо за те, що ми можемо їм служити, можемо їм показувати тебе, Господи. І я дуже тебе прошу, поблагослови кожне дитяче серце, яке буде зараз слухати історію, Господи, щоб воно дійсно в свій час прийняло тебе як свого Спасителя, Господи, і дійсно були зміни в житті наших дітей, очі, щоб вони дійсно були твоїми дітьми і слідували за тобою, Господи. Дякую тобі за все, і хай твоє ім'я прославляється в кожному нашому житті. Амінь. Дорога церква, зараз будуть об'яви, тому зараз почнемо. Спочатку це дні народження. На цьому тижні було день народження у Анни Літвіненко. Давайте поздравимо її. Хай Бог береже, благословляє. Також у Сергія Підківського було день народження. Хай Бог береже, дає здоров'я, сили. Також хочемо привітати нашу подругу Дашу Різніченко. У неї сьогодні подвійне свято, це і фізичне народження, і духовний день народження. Тому хай Бог її веде по життю, благословить і укріпить. Також день народження ще Наташа Лінкевич. Тоже хай Бог благословить. Зараз помолимось за іменинників наших. Можете на місці залишатись. Кому як зручно. Дорогий Господь, Ти поблагослови наших іменинників всіх. Давай їм Твого натхнення, укріпляй, веди по життю. Благослови всіми Твоїми благословіннями і збережи їхнє життя, щоб вони були свідоцтвом Твоїм для всіх, Боже. І ми дякуємо Тобі, Боже, за церкву нашу. Поблагослови, давай нам мир Твій. І за все тобі хай буде слава і хвала, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Також хочемо привітати гостів нашого зібрання. До нас приїхали друзі з Чернівців. Будь ласка, станьте нарешті знову з нами. От. Їх тут невеличка команда. Також, може, є такі люди, які прийшли перший раз в таку церкву. Ніколи ви ще в такій церкві не були. Будь ласка, підійміться. Ми хочемо привітати вас і вам подарувати Слово Боже. Є такі люди? О, слава Богу! Хай Бог вас надихає. Дякуємо, що ви разом з нами. А є ще гості, хто з других церков прийшли до нас разом з нами побути. Будь ласка, якщо є такі, то передавайте вашим церквам вітання. Ну, дякую. Також дякуємо всім, хто протягом цього тижня приходили, допомагали в церкві, що було потрібно. Тому, будь ласка, приходьте ще. Є багато роботи по території. Кого де є який час, можете телефонувати там Якову чи ще служителям, що потрібно допомогти, зробити. І, будь ласка, долучайтесь до служінь. Дуже потрібно багато служителів. Також теж запитувати у служителів. Є на і дитячі служителі, і різні є служіння.
де можна долучитись і допомагати. Тому, будь ласка, приходьте. Сьогодні працює бібліотека. Будь ласка, записуйтесь, беріть книги, читайте. Також підключайтесь на наш YouTube-канал. Ставте лайки, пишіть коменти. Це буде дуже добре для розвитку нашого каналу. Сьогодні буде біблійний клас працювати на другому поверсі. Там вивчають числа, тому кому буде корисно, будь ласка, не розходьтесь після служіння і приходьте на клас цей. Також клас буде по духовним дарам, його проводить Яків Савенко, він проходить на другому поверсі, теж в п'ятому класі. І біблійна школа для дорослих. Це хто прийшов перший раз, або ви почали тільки ходити до церкви, щоб розуміти якісь принципи церковні, є питання у вас, то, будь ласка, приходьте, вам допоможуть. Буде тут на кінці зібрання стояти Ігор Мурашко, ви до нього можете підійти, і він допоможе вам, проведе в цей клас і буде якраз його проводити. Тому долучайтесь. Також на тижні проходять у нас молитовні групи, сестринська група. Хто ще до неї не долучився, сестер, то, будь ласка, приходьте. Вона проходить в середу о 10-й годині. І в суботу проходить чоловіча група о 12-й годині. Так що, будь ласка, теж, брати, приходьте. Це дуже велика робота стояти в духовному проломі. І це дуже важливо для нас, для нашого духовного розвитку. Тому приходьте, якщо не знаєте, де вона буде відбуватися, можете запитати на ресепшені, вас координують, проведуть. Будь ласка. От. І хай Бог благословить кожного рясно. Зараз буде Миколай проповідувати, тому давайте налаштуємось і будемо слухати слово. Доброго ранку, брати та сестри. Ми сьогодні починаємо серію проповідей про родину, про сім'ю, про наші взаємини, там, про ролі. І мені випала перша проповідь. Я маю говорити про роль чоловіка у родині. Я не буду намагатись осягнути всі уривки, які є в Біблії на цьому. Я вирішив, ну так, молився, думав, про що казати. Вирішив зробити такий певний огляд тих уривків, які ми вивчали на біблійній школі під час вивчення книги чисел. От тому, може, хто ходить на ту групу, може, для вас це буде такий повтор. Але я думаю, що саме для чоловіків там є над чим порозмислити. Бог протягом ось цих місяців, десь більше ніж півроку ми вже вивчаємо, то Бог мені дещо сказав. Сподіваюсь, що це буде корисно для вас також. Я спробую організувати так цей проповідь навколо трьох назв. Ви знали, що в цій книгі історично так склалося, що вона в різні часи різними людьми називалася по-різному. Ви знали про це, ні? Ну, перша назва, вона очевидна, ми всі відкриваємо Біблію, ми знаємо, що вона називається книгою чисел. Да? Це походить, ну, так, євреї, які говорили грецькою мовою, вони переклали це, мабуть, з того, що там багато чисел. Якщо ви читали цю книгу, то, мабуть, знаєте. Ну, ми повернемось ще до цього. На грецькій мові це арітмой, арифметика, да, от воно з цього походить. Тобто там є перелік, там перепис був людей. Інша назва єврейська. У євреї, які читають перші п'ять книг Тору на єврейській мові, читають в оригіналі, вони називають книги по першому слові в кожній книзі. Якщо книга Буття починається
На початку Бог, то вона так і називається на єврейській мові, ця книга. Вона не називається, як у нас, книга буття, а вона називається «На початку». Якщо книга «Вихід» починається зі слов «Ось імена», то вона у євреїв так і називається «Вихід», не як в нашій Біблії. Да? Вона починає «Ось імена», тобто книга називається «Ось імена». Так само і тут книга починається з фрази «І сказав Господь». На єврейській це «Вайдабер». Деякий час частина євреїв називали цю книгу цим словом «Бо Господь щось сказав». Але якщо подивитись решту книг П'ятикніжжя, да, Левіт і повторення закону в нашому перекладі, то вони схожим чином називаються. Можливо, з цієї причини виникла ще третя назва. Вона походить не з першого слова, а з п'ятого слова. П'яте слово – це «бемідбар». Вибачте, це означає «в пустелі». Як вони блукали по пустелі? То існують такі три назви. Вони за цими назвами стоять певні ідеї, які, я думаю, будуть корисними для нас. По-перше, чому числа? Чому числа так важливі? Хто читав, хто знає, чому в книзі числа так важливі числа? Хто знає? Може ті, хто були на уроках, підкажуть. Бо там є перепис. Результати цього перепису у нас є, якщо у вас є повна Біблія, давайте відкриємо. Результати цього перепису є, перший результат, це чоловіки які доросліше за 20 років. Всіх чоловіків, скільки таких було? Це у нас другий розділ книги чисел, 2:32. Це перелік усіх ізраїльських нащадків за родами їхніх прабатьків. Усього нараховано в таборах згідно усього згідно з їхніми військовими підрозділами 603 550 чоловіків. 603 550. І там довгий перелік, як вони це робили. Але окремо порахували коліно Левія, яке було виконувало богослужіння. Да? Ті, хто читали Біблію, знають. І їх ще додатково, це 4 розділ, 48 вірш, їх ще додатково було 8,5 тисяч, там іще 80 людей. Тобто разом. Якщо є калькулятори, давайте, може, скористаємося цією функцією в телефонах. Давайте додамо, якщо хтось встигає, 603 550. 603 550, додати 8580. Там у вас буде цифра. Але навіщо нам це? Коли вони туди попали, в Єгипет мається на увазі, їх було там деяка кількість. Скільки? Хто пам'ятає? 70. Да, це в книзі Буття написано. В книзі Буття 46, здається, розділ. 46 розділ, 26-27 вірші. Там перелічуються всі сини Якова. І їх там було 70 чоловіків. У скільки разів за 400 років, якщо хтось на калькуляторі набирав? 400 років пройшло. У скільки разів їх збільшилось? 8161. У 8 тисяч разів їх стало більше. Посеред ганінь, посеред супротиву, який вони отримали там. Перший час там їх радушно приймали. Йосиф був другою людиною в Єгипті,
А потім почалося. І Бог виконав свою обіцянку, яку дав прабатькам Якові, Ісакові і Авраамові. Їх стало більше. Бог дотримався свого слова. Це перший урок з цієї книги. Те, що їх стало так багато, ознака того, що Бог їх не покинув. І навіть посеред скрутного становища, в якому вони знаходились 4 століття, Бог виконав свою обіцянку. Це статистика. Кажуть, що люди, які живуть на Сході, вони не дуже прагматичні, вони там за часом не... Тут от це східні люди написали. Вони все записали. Там є ще одна глава, якщо будете читати книгу чисел, де описуються подарунки від кожного коліна. Там величезна глава, а подарунки у кожного коліна одні й ті ж самі. І вони це пишуть. Вони пишуть все це. Щоб кожне коліно знало, що воно мало участь у побудові скинії, місця для поклоніння. І щоб жодна людина не сказала, це моє, ти там участі не брав. Тому статистика важлива. І це наша з вами справа пам'ятати про це. Я якось заради цікавості подивився, як швидко змінювалася статистика згідно населення у нас тут, у Херсоні. Десь я в одному з джерел в інтернеті знайшов, що у 1790 році в Херсоні проживало 24 тисячі людей. 24 тисячі. Це 12 років після заснування нашого міста. Перед війною у нас було 325 приблизно тисяч. Це і чоловіків, і жінок. Це не так, як у переписі ізраїльтян. Це всіх загалом. Зараз кажуть, що 20% залишилось. Скільки це 20% від 325 тисяч? У кого калькулятор? 60 тисяч. Це 2,5, грубо кажучи, 2,5 рази більше, ніж попереднє первинне населення, коли на початку нашого міста. Це не кажуть, що ми як євреї. Що нас мають розповсюджуватись всі їхні благословіння. Але це трохи каже нам про вартість життя. Як ми цінуємо людським життям. Чи є благословінням для нас багато дітей? Особливо для чоловіків. Це ж пахати потрібно, не? Кормити. То статистика нам може допомогти у тому, що навіть посеред рабського стану, да, Бог турбувався про свій народ. Якщо багато дітей, то ми не без хатьків тут примножуємо. Діти – це дар від Бога. І чоловіки мають це розуміти. Але і як півроку тому, і навіть особливо зараз, ось у ці дні, цей весь перепис для мене актуальний з іншої причини. Бо перепис отой, у них там, в книгі чисел. Знаєте, що він ще означав? Мобілізацію. Всі ці чоловіки мали йти воювати. Я не знаю, чи ви, як, ми вже живемо у старому заповіті. Да? І серед християн є широкий спектр думок стосовно того, чи варто нам йти в армію. Нам варто бути чоловіками і захищати свій народ.
і народ України, і народ Божий. І це функція чоловіків. І возрастний ценз у них ще й нижчий був, ніж у нас. Не 25 років, в 20 років вони мали йти і воювати. І ухилянків там не було. Всі, поголовно, мали служити. Навіть левіти, ми про них трохи пізніше поговоримо. Для всіх є робота в Божому народі. Я думаю, що частина цих думок поширюється і на державу. Але продовженням ізраїльського народу є церква в першу чергу. В церкві не може бути ухилянтів, людей, яким байдуже, що Бог робить в своєму народі. Не може бути. І це Бог намагався донести до свого народу. Вони всі мали бути перераховані і всі мали розуміти свою функцію в Божому народі. До другої назви. Вайдабер. І сказав Бог. У першій третині, да, десь до восьмого, можливо, трохи більше до дев'ятого розділу цієї книги, є одна закономірність. Я спробую її продемонструвати. Перший вірш першого розділу. «І Господь промовив до Мойсея в Сінайській пустелі в наметі свідчення першого дня другого місяця другого року після їхнього виходу з єгипетського краю наступні слова». І далі там слова, інструкції щодо того, як перевести перепис. І останній вірш, це перший і останній вірш цього великого першого розділу, 54-й. «І зробили, і ізраїльтяни зробили все, як Господь наказав Мойсеєві. Так вони і вчинили». Це закономірність. Якщо ви будете уважно читати цю книгу, ви зрозумієте, що ізраїльтяни спочатку їм Бог каже, вони виконують. Бог ніби запрошує їх. Він каже, дивіться, я вам пообіцяв, я вам зробив. Тепер я вам кажу, ви маєте зробити. Приєднуйтесь до того, що я роблю. Ще один приклад. Це п'ятий розділ, четвертий вірш. «Так і вчинили ізраїльтяни, виславши таких поза табір». Там нечисті люди були. «Як Господь сказав Мойсеєві, так і зробили ізраїльські нащадки». Це думка, яка просліджується протягом, особливо протягом першого оцього вступної такої частини. Далі вона також буде, її можна помітити. Тут декілька моментів. Якщо Бог нам каже, то ми мусимо знати, що Він нам каже. Ми мусимо розуміти, що Він каже. Це наша роль, як чоловіків. Розумієте, пам'ятаєте, про що, як відбулося грехопадіння? Да? Бог дає настанови першому чоловікові, Адамові. Дружина починає повторювати, вже не так. Да? Вона вже повторює не те, що Бог казав Адамові. І потім маємо, що маємо. Ми маємо знати, розуміти і передавати дружинам, дітям те, що каже Бог. Ми зараз дійшли до цікавого такого моменту в книзі, ну, у класі, до кінець 15 розділу. Там навіть
придумав, Бог задумав для євреїв особливу таку деталь у одязі. На єврейській мові це називається цицит. Це такі, як китиці, в яких вплітали одну ніч, як воно українською мовою. І вона відрізнялася кольором. Для того, щоб вони, дивлячись на ці китиці, згадували про закон. Вони навіть це автоматично не означало, а все в мене є китиця, все я закон пам'ятаю. Це не про це. Щось мало вмикатися в їхній пам'яті, коли вони дивились на свій одяг, коли вони одягалися, відірвалися, потрібно пришити. Це функція, роль батька, чоловіка в родині. Знати закон – це не лише окремих там священиків, пасторів, це не лише їхня роль. Це чоловіки мали знати це. Але не лише знати. Не лише знати, а й виконувати. У них, вони взагалі мали йти воювати, вони перед входом в землю, яку їм Бог пообіцяв, на якій жили люди, які багато грішили, і Бог їх терпів. Тепер вони мали зрозуміти свою військову професію, йти працювати, воювати. Восьмий розділ, він стосується навіть священників. Там є така цікава деталь, що праця священників, їх служіння, називається словом, яке походить від рабської праці. Їхнє служіння – це не просто… я іноді в протестантських церквах таке зустрічав. Кажуть, що у нас левіцьке служіння. А що це таке? Левіцьке – це співати. Щось говорити. Ні. Ви погано читали книгу Левіт. Ви погано читали книгу Числа. Левіцьке служіння – це рабське служіння. У них навіть, у них на єврейські… Щось схоже, ніж як у нас навіть, в українській або в російській мові. У них слово «служіння», оце, яке стосувалося левітів, воно звучить як «габот». І походить воно від «абет». Якщо ви так чуєте мене, якщо я нормально промовляю, ці два слова «габот» – це праця, а «абет» – це раб. Слуга, то виконуючи служіння, левіти працювали як раби, буквально. Вони, у нас така сама думка, раб виконує роботу. У нас та сама думка, можна прослідити її. І в їхні обов'язки, якщо ви будете уважно читати, входить не лише співання. Співати мають сильні чоловіки, як Ефрем. Я думаю, що якщо ви будете читати, ви подивитесь, в чому полягала їхня рабська робота. Вони мали на плечах носити скинію. Вони мали бути м'ясниками і рубати всіх тих животних, тварин, яких приносили у жертву. Навіть священники і левити мусили бути сильними чоловіками. У них навіть цей ценз возрастний інший, не такий, як у інших. Вони працювали зі скількох там? З 30 до 50. А потім вони могли допомагати, але функцію в скинії, вони вже не свої прямі обов'язки, вони в скинії вже не виконували. І ще, якщо ви почитаєте восьмий розділ,
то ви знайдете, що вони ще мали охороняти скинію. То не такі пацифісти, які стоять там, ну приходьте там, робіть що завгодно. Ні, вони мали стояти на воротах, і якщо людина поводить себе негідно, вони їй про це мали популярно сказати. Тому з часом, коли ось єврейський текст почали переводити на грецьку мову, оце слово «служіння», його почали переводити з словом «литургія», да? На грецьку мову. І це означало, що ніби служіння – це лише якийсь так, підношений спів, проповідь або ще щось таке. Ні-ні, літургія – це і ремонт цієї скинії, це і захист її. Це і коли ти її береш на плечі всі ці бревна і всі ці складові скинії несеш, поки стовп Божий йде. Поки він не зупиниться. Там навіть деяке обладнання не можна було вести на колесах, да? На телегами, як там, брічками якимось. Їх мали нести руками, лише руками. Тому чоловіки мусили бути сильними. Тому і левіти, і решта народу чоловіків мусили не лише слухати слово, а виконувати його день за днем і показувати своїм нащадкам, як це потрібно робити. Третя назва, така замудрена. Бемідбар. Це означає «в пустелі». Згодом євреї і інші читачі зрозуміли, що це думка, що народ, який мав би пройти цю пустелю за декілька місяців, розтягнув цей період на роки. І таке повторюється не лише в Ізраїлі. Навіть Павло, коли він пише до коринтян, він зрозумів цю думку. Ось що він пише. Це 1 Коринтянам, 10 розділ. «Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою і всі перейшли через море. Всі хрестилися в Моїсея, в хмарі та в морі, і всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а скелею був Христос. Але небагатьох їх уподобав Бог, бо тож вони полягли у пустелі, вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів і їсти, і пити, і стали, щоб забавлятися. Не піддавайтесь розпусті, як деякі з них чинили блуд, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому ж, хто вважає, що він стоїть, стережися, аби не впав. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Павло каже язичникам, християнам, що те, що відбувалося з ізраїльським народом в пустелі, відбувалося як образи для нас, для церкви.
І ми маємо навчитися з цих образів, як не стати такими самими. Це не лише історія. Люди збагнули, що оці мандри Ізраїля по пустелі – це не лише історія. У психологів є таке поняття архетипічність. Да? Тобто це щось схоже, що повторюється у інших народах, в інших ситуаціях. Це модель якась, яка час від часу відновлюється. Ну, іноді зараз порівнюють наш народ український, да, що ми мандруємо зараз. З 90-го року ми мандруємо. І потрібно щось змінити. Щоб, можливо, щоб все те покоління, як і євреї, загинули в цій пустелі. Не знаю. Ну, час від часу такі паралелі люди проводять. Але ці мандри, вони відбуваються... Ця пустеля розтягується не просто так. У 10-му розділі, вибачте, 11-му розділі, я повертаюся до книги чисел, відбувається перша ситуація, коли вони починають скиглити, починають роптати. Мається на увазі юдеї. Бог їм обіцяє землю, веде, годує їх. Знаходяться люди. Давайте з першого вірша прочитаємо. Народ почав дуже нарікати перед Господом. Господь почув і запалав його гнів, і розгорівся між ними Господній вогонь і поглинув край табору. Тож народ почав волати до Моїсея, Моїсей помолився до Господа, і вогонь погас. Це перший випадок. Перший випадок, коли народ скиглить, ропще, жаліється на те, що не так. Ну і тут не зовсім... такий вдалий переклад, бо якщо ви порівняєте інші переклади, особливо раджу я вам у цьому уривку почитати Огієнка, бо Огієнка пише, що це не просто люди, не просто народ, це збиранина, він каже. Тут написано, використовується одне єврейське слово, яке більше ніде у Старому Заповіті не використовується. Це унікальний случай, випадок. Збіговисько. Це люди, які почали вчити народ нити. Що все не так, все погано, ми там жили, у нас було краще. І оце збіговисько, ну вони як схожі на більшовиків. Да? Вони ніби були більшістю, але насправді була меншість, яка нила і спровокувала революцію. І це відбувається у кожному поколінні. З'являються люди, які починають нити, скиглити, казати, що все не так. Вони статистикою не цікавляться. Їм не цікаво, що Бог вже зробив. Вони все це забувають. Вони не рахують того, що Бог для них вже зробив. Їм харчі би побільше, повкусніше, посмачніше. І так, щоб життя не було пустелею. І от починаючи з цього 11-го розділу, час за часом, раз за разом, Божий народ починає нити, починає вестися на всю цю тему, да? На всі ці якісь примхи, якісь претензії, амбіції. Божий народ, на жаль, на це реагує. І кульмінацією, да, от цього скиглення є ситуація, яку, ну,
зазвичай вивчають коментатори і кажуть, що 13-й і 14-й розділ книги чисел – це одна тема, одна історія. Там відбувається, кажучи нашим сучасним язиком, євреї засилають ДРГ, зараз є така абревіатура. Диверсійна розвідувальна група. Вони обирають 12 чоловіків з колін і засилають в землю, яку Бог їм дає. Щоб ті подивилися, що ж там потрібно робити. Які там умови, що їх очікує. І повертаються вони звідти і починають показувати, дивіться, виноград який, да, там. Але там і земля, і города, міста є, і все є. Але є там хто? Великани. Звідки вони взялися? Чого? Вони сини, там написано, єнакові. Звідки вони взялись? Вони ж там потонули при потопі. Звідки вони взялись? Хто його знає? Ці єнакові сини якісь богатирі там, вони жили в сиву давнину. Бог потопив ту сиву давнину, а тут вони з'явилися звідкись. Можливо, там якісь родичі, я не знаю. Ну, родичі не мало б бути. Можливо, якийсь народ, який також схожий, я не знаю, там варяги чи скандинави, чи руські богатирі. Страшні такі. Може, чеченці, я не знаю. Страшні люди. Не можна. З ними не можна воювати. Їх потрібно лише боятися. З ним зараз знов прийдуть і завоюють правий берег. Чули? Страшні люди прийдуть. Їх потрібно боятися. Вже збиратись потрібно. Бігти далі. Бог починає знов поражати, наказувати свій народ. Він каже, Мойсей, відійди, я зараз всіх тут порішу. Мойсей молиться, заступається, і ось що Бог каже. Лише дві людини. Да? Дві людини, які не здрефіли. Не струсили. Ісус Навин і Халев з 12. Два чоловіки, які сказали, ми Бог, якщо пообіцяв, Бог, вони статистику знають. Бог пообіцяв, Бог дасть. Ось що Господь каже з 20-го вірша, 14-й розділ. І Господь сказав Моїсеві, я простив за твоїм словом після молитви. Однак, як живу я, так Господньою славою сповниться вся земля. Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, і випробовували мене ось уже в десятий раз, і не послухались мого голосу, так і не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з них, з тих, хто зневажив мене, не побачить його. Лише Халев, мій раб, і оскільки в нього був дух інший, дух, і він цілковито підкорився мені, то я введу його в край, в який він уже ходив, і його потомство успадкує його. Ну і далі він там каже, і що Ісус Навин там буде, я скорочу уривок цей. Лише дві людини зайдуть. Бо вони були покірні, бо вони виконували те, що Господь від них очікував. Павло римлянам пише про таку поведінку. Він каже, якщо Бог за нас, то хто проти? З Богом все можливо. Якщо Він свій народ веде, у нас немає причин скиглити на провізію. У нас немає причин боятися і слухати тих, хто
розпускає погану молву. Там, до речі, така також цікава фраза, коли ці люди, відвідавши землю, вони кажуть, вони прийшли і розпускали погані слухи. В єврейській мові це слухи, це не достовірна інформація. Це вибіркова інформація. І лише погана. Але ми чомусь цій інформації схильні вірити. Не Божим словам, а ось такій інформації, викривленій. І це наша з вами справа, як чоловіків, як жінок, відрізняти. Потім відбувається у 14 розділі такий цікавий момент. Бог каже, розвертайтесь. Поки ви там всі не поляжете, не ляжете кістьми у пустелі, народ не війде в землю. От ті діти, Бог каже, от ті діти, яких ви думали, що вони стануть жертвою оцих великих синів Єнакових, оці діти, вони війдуть. Це якась, ну, така іронія якась. Ви думали, що вони стануть жертвою, вони стануть переможцями. Вони війдуть в землю. Ви не війдете. Вони війдуть. І там в кінці 14 розділу є ще один цікавий уривок. З 40-го вірша. Вставши вранці, вони пішли на вершину гори і говорили, ось ми готові піти на те місце, про яке сказав Господь, адже ми згрішили. Але Мойсей сказав, чому ви порушуєте веління Господу? Успіху в вас не буде, не йдіть, оскільки немає з вами Господа, і ви будете знищені вашими ворогами. Так і відбулося. Вони пішли, Бог їм сказав, ви не послухали, помрете в пустелі, розвертайтесь, ідіть в пустелю, там будете 40 років помирати. Вони, ні-ні-ні, Боже, ми все, ми пішли. А Мойсей каже, та Бога з вами немає вже. Він з вами воювати не буде. Це марна справа. Успіху не буде. Тут цікаве слово «успіх» ще. Цікаво тим, що знов тут схоже, як із рабом і роботою, так і з успіхом в наших язиках є певна паралель. Справа у тому, що в єврейській мові слово «успіх» має значення, що потрібно встигати, успівати. Да? Хтось іде, ти маєш встигнути за ним. Ця думка дуже гарно продивляється, її можна прослідити у книзі «Буття» в 39 розділі, де інший чоловік, якого посилає Авраам, його слуга, він молиться перед дорогою і просить, щоб Господь поблагословив, пішов перед ним. І він помолився, і потім, коли бачить, що його умови, вони здійснюються, да? Він починає бігти за Ревекою. Да? Він бігає, бо він хоче встигнути, він зрозумів, що його успіх вже здійснюється. Йому потрібно встигати, хапатись за цю дівчину, йти розмовляти з родичами, щоб привезти дружину своєму, сину свого господина, господаря. Тобто успіх – це те, наскільки ми встигаємо йти за Богом. Це коли Він дає нам напрямок, а ми за ним слідуємо. І тут Мойсей в книзі чисел каже, не йдіть, бо успіху немає. Бог туди не йде. І успіху не буде, бо його там немає. Навіть ці 40 років, коли вони там блукали по пустелі, Бог їх не покинув. Вони отримали покарання, але це покарання не було повною залишеністю. Бог не покинув їх
І без жодного керівництва, да? без благословінь. Він продовжував про них піклуватися всі ці 40 років, і вони про це будуть потім пам'ятати. Але зараз успіх був в тому, щоб піти, підкоритися і піти. Успіх визначається тим, наскільки ми йдемо за Богом. Наскільки ми вчасно виконуємо ті обов'язки, які Він на нас покладає. Тому це наша справа. Виходячи з книги Левіт, це наша справа рахувати те, що Господь нам дає. Наша справа, чоловіки. Це наша справа. Пам'ятати все те, що Господь нам дає, і як Він нас благословляє. Це наша справа розуміти Божі слова і виконувати їх. Наша справа. Це наша справа мантулити українською мовою. Не просто співати або там навяліки ухилятись від обов'язків в Божому народі. А мантулити як слуги. Працювати. Це наша справа з вами не слухати тих, хто ниє. І не слухати тих, хто боїться. Це наша справа. Це наша справа спішити за Богом. Йти за Ним тоді, туди, куди Він нас кличе. А не йти туди, куди Він не хоче вже йти. Або куди Він не йшов. Наш успіх залежить від того, чи покірні ми йому. Можливо, це не всі ті істини, які стосуються чоловіків з Біблії. Потрібно читати інші книжки. Але я думаю, що Господь очікує від чоловіків, щоб вони були батьком, як він, сином, як він. До речі, не випадково те, що Ісус проходить випробування в пустелі. Ті, хто досліджують Євангелія, вони кажуть, що не випадково, що він 40 днів ходить по пустелі. Не випадково, що він не нарікає на відсутність їжі. Іншими словами, якщо прочитати історію спокуси Ісуса у пустелі, то це історія того, як мала б відбуватися ця мандрівка юдеїв через їхню пустелю. Ісус виконує те, що не змогли виконати ізраїльтяни. Він показав нам зразок. І нам, чоловікам, потрібно читати не лише книгу чисел. Євангелія, послання. І пам'ятати, що у Старому заповіті багато образів, які, можливо, на перший погляд виглядають якимись нудними, старими і занадто прискіпливими, якимись такими докладними. Да? Ну, що там писати всі ці імена, язик можна зламати. Перечитаєш поки їх. Вся ця статистика каже про те, що Бог, якщо Він щось сказав, Він зробить. І Він долучає нас до цього процесу. Нехай Господь нас всіх благословить. Слава, хвала, подяка Богу за проповідь. Зараз у нас буде молитовний час, тому прошу всіх, кому як
зручно. Хто хоче сидіти, будь ласка, сидіть або стійте. Хочу зачитати ще такі рядки. Це 1 Івана, 5 розділ, 14 вірш. І це є сміливість, яку ми маємо перед Богом. Якщо ми просимо щось згідно з Його волею, і Він чує нас. Тому Бог нас завжди чує і чує наші молитви, наші думки. Тому давайте будемо з Ним на хвилі і будемо розмовляти з Ним. Також Бог нас веде і через проповідь, і кожен день нас веде Бог. Зараз будемо молитись, кого є подяки Богу. Може, когось проповідь торкнулась. Давайте помолимось за це. Також давайте помолимось за каяття українського народу, за наше місто, за всю Україну, за владу, щоб люди шукали Бога, поки не пізно, і каялись від малого і до великого. Давайте помолимось за поранених, хто і цивільні, і військові, хто втратив своїх рідних, близьких, щоб Бог втішив ті серця і допоміг їм в ці скрутні часи. Давайте помолимось за військових, щоб Бог давав їм мудрості і сили, щоб закінчилась ця війна. Хто там зараз, щоб ті міста, які в окупації, звільнились, і ці вороги пішли до себе в домівки, щоб Бог вивів їх і зберіг кожне життя, хто там зараз в окупації, ті церкви, тих всіх людей і також всіх нас, щоб зберіг Бог. Давайте молитись.
Давайте зараз помолимось за нашу церкву, щоб Господь благословив і новими служителями всі служіння, які тут є. Хто знає, там, моліться за ті служіння. І поблагословив всіх, хто служить у церкві, нашого пастора, всіх надихав, давав сили і духовні, і фізичні, і мудрості всьому. І щоб церква росла як кількісно, так і духовно. Зараз давайте помолимось за сім'ї. Щоб лукавий не руйнував сім'ї. Ви бачите, скільки зараз людей і серед християн розлучаються. Щоб Бог зберігав і люди не руйнували то, що Бог укріпив, зміцнив. Давайте помолимось. Щоб Бог благословив всіх, і дітей, і батьків, і кого ви знаєте, і дідусів, бабусь. Дорогий самотній Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас і що Ти назвав нас своїми. І ми можемо з Тобою бути на одній хвилі, Боже. Ти нас чуєш завжди, Ти бачиш нас і бачиш ці жахи, які кожен день відбуваються, все перед Твоїми очима, Боже. Просим, молим Тебе, Ти захисти, проведи і давай Твоєї мудрості кожному проговорюй до нас. Втіш, захисти, зціли, Боже, і серця, і душі, і тіла, Боже. І допоможи. І Ти будь прославлений і возвеличений, наш Батько, Небесний Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Зараз давайте будемо голосно прославляти Бога, будемо вклонятися. Хай Бог благословить. Ти єдиний вірний, ти єдиний.
Богу. Дуже дякуємо, сестри, за цю пісню. Сядьте, будь ласка. Брати і сестри, я хотів сказати, що у нас почалася така, ну, серія проповідей. Микола сказав про сім'ю, про родину. І нам всім потрібно поправляти те, що в нас в сім'ях відбувається. І, можливо, ці роздуми, ці групи, які ми зараз проводимо, вони якось всіх нас надихнуть на якісь певні зміни в наших сімейних стосунках. У цю п'ятницю ми будемо говорити про, як навчити дітей бути вдячними. Ми ж хочемо, щоб наші діти були вдячними. Хочемо, да? Ось нам потрібно навчитися цьому. Ось, і ми збираємося, молодіжна кімната, 15:00. Кому цікаво, будь ласка, приходьте всі батьки, у кого є діти. Якщо ви впливаєте на дітей, якщо ви там дідусі, бабусі, приходьте, ми роздумуємо над цією темою. 15:00 – це п'ятниця. І ще одне хотів сказати, ми щодня молимося. Щодня ми молимося. Я пропоную з завтрашнього дня, брати, сестри, ті, хто живуть в цьому квадраті, ось тут поряд з церквою, ми вже на цьому тижні почали молитву навіть починати без 15:08. Ми прийшли, помолилися годину і пішли додому. Хтось, ну хто тут близенько живе? 15 хвилин достатньо. Зараз світліє вже пізніше, темніє пізніше, тому, будь ласка, це наша з вами робота. Ми півгодини молимося, півгодини ми читаємо Біблію, роздумуємо. Тому я вас всіх запрошую, боріться зі своєю лінією. Це величезний гріх. Ось, нехай Господь нам допоможе в цьому. Благословіть. Дякуємо і сестрам, і всім нашим операторам, братам. Хай Бог всіх благословить. І сестри, які за камерами, хай Бог благословить вас. Зараз буде у нас заклик до каяття, тому прошу всіх бути уважними, особливо ще, хто не примирився з Богом. Нам вже трошки проще, ми вже перемирені, але все одно треба прилагати дуже багато зусилля. Тому заклик до вас, щоб відбулася у вас переміна розуму і серця, яка дає вам нове буде почуття, стати на його шлях, іти його шляхами. Бог хоче примирити вас, дорогі друзі, з собою, як написано в Івана, 3 розділ, 16 вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Дорогі друзі, ви можете послухати зараз, та, що там, і вийти собі, і піти своєю дорогою, а ніхто не знає, що очікує кожного секунду, кожного на цьому тижні. А може це останній заклик буде на каяття? Хто знає? Тоді знайте, що такі вчинки, неправда, ну я повиписував, лицемірство, гнів, самолюбність, гордість, розпуста, чари, ворожнечі, сварки, п'янство, незгоди, гулянки – і подібне до цього неминуче приведуть тебе до жахливого наслідку. Ну і ще дуже-дуже багато є ж куча різного. Тому задумайтесь, будь ласка, хто ще не стоїть на шляху до Бога, для вас зараз буде такий шанс вийти наперед, засвідчити, сказати Богу, прости мене і йти його дорогою. Давайте зараз церква помолиться. Не будемо ні на що відволікатись. Будемо молитися, стоять в духовному проломі. А брати нам тут, служителі, допоможуть, вийдуть наперед. І кого торкається слово, будь ласка, ви виходьте наперед. Тому що Господь каже нам,
Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Дорогий самотній Господь, дякуємо Тобі за Твою чудову любов до нас, за Твоє спасіння. Ти поблагослови, Боже, кожного з нас, веди Твоїми шляхами, Боже, збережи нас на цей тиждень всіх, де хто буде знаходитись, хто де працює, якими справами буде займатися, Боже, захисти. Давай нам, Боже, Твій мир на серце, благослови нас, де ми живемо. Щоб були ми світом і солью для тих, хто поряд з нами живе, для наших сусідів, рідних, близьких, Боже. Благослови і надихай, укріпляй, Боже, зміцнюй нас всіх. І Ти будь прославлений в нас, через нас, Господь. Дякуємо Тобі за все. Отець, Син, Святий Дух, амінь. Будь ласка, не розходьтесь, працює буфет. І вітайте наших іменинників. Хай Бог благословить вас рясно.